Закрийте небо, поставте систему купол. Чому за 4 місяці повномасштабної війни російські ракети досі падають на нашій землі? Та скільки їх ще залишилось у росіян? Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про ракетну загрозу та протиповітряну оборону України. В основному це 4 види ракет. «Ескандер» – балістичні ракети, ракети «Калібр» – крилата ракета – і крилаті ракети ближнього радіусу дії – це Х-22 і стратегічні ракети Х-101. Фактично, це вся лінійка номенклатури, яка є на сьогоднішній день в Російській Федерації. Радянська ракета Х-22 розроблена ще в 50-х роках і взагалі стартово призначалась для потоплення авіаносців. Росіяни почали її діставати зі складів та бомбити Україну. Ракети такого класу справді завдають великих руйнувань. В ніч з 9 на 10 травня одна така влучила в Одесі у торговий центр та промислові будівлі. Російські пропагандисти одразу відзвітували, що в торговому центрі зберігалось натівське озброєння. Це брехня. Тоді загинула одна цивільна людина та ще 5 отримали поранення. Справа в тому, що Х-22 далеко не високоточні ракети. Їх ще називають сліпими. Похибка досягає до 300 метрів. Дійсно, у них відхилення може складати 200-300 метрів при максимальній дальності пуску там до 600 кілометрів. Але і справа у тому, що вони створювались в Радянському Союзі для під'ядерний боєзапас. Боєзаряд, точніше. А для ядерного боєзаряду таке відхилення в 200-300 метрів не має значення. Ракета Х-22 запускається виключно із бомбардувальника Ту-22М3 і летить на висоті 22 кілометри. Більше того, вона надзвукова і швидкість в 4 маха. Це майже 5 тисяч кілометрів на годину. Сучасний російський винищувач Су-35 максимально розганяється до 2788 кілометрів. Це для довідки. І далі ви зрозумієте, чому нашим ППО складно їх збивати. 20 травня ще одна ракета Х-22 влучила у будинок культури в Лозовій Харківської області. Ще більшу загрозу від Орди несе кінджал. Принаймні так росіяни втішають себе і залякують українське населення. Це гіперзвукова ракета із заявленою швидкістю понад 14 тисяч кілометрів на годину, тобто 4 кілометри в секунду. І запускається виключно з літака МіГ-31. Але тут більше пафосу. Російські Міноборони заявляє про 2 успішних запуски ракети «Кінджал» по українських військових базах. До прикладу, вони публікували відео удару «Кінджалу» по начебто військовій базі в Делятині Івано-Франківської області. Можливо, росіяни справді десь застосовували кінджали, але вони не зможуть їх виробляти серійно без іноземних комплектуючих. І я так розумію, це було здійснено взагалі в якості випробування. Справа у тому, що кінджал не пішов в масове виробництво. Він був виготовлений в декількох екземплярах в якості випробування. Це перше. Друге, вже давно розмічали міф, це не гіперзвукова ракета, вона досягає скорості гіперзвуку тільки на одній ділянці траєкторії, коли розганяється. Потім вона летить як надзвукова ракета. Льотчики кажуть, що установка цієї ракети на літак МиГ-31 можна порівняти з коли автомобілю Феррарі зачепили маленький причеп і пустили його на гонку. До речі, під час активної фази війни в Сирії росіяни не звітували про успішні запуски кінджалів. Взагалі, російська пропаганда любить створювати ілюзії про своє ефективне знищення військових баз. З часів Сирії у народ взагалі пішов анекдот. Російська крилата ракета «Калібр» стоїмістю 500 тисяч доларів унічтожила огромний склад боєприпасів повстанців. 2 ослика, які там паслись, погибли. Тому заяви, що російські калібри знищують українські військові бази з натівським озброєнням, як нещодавній удар по вагоноремонтному заводу в Києві, залишаються заявами. Але ці ракети справді небезпечні для українців. Низький польот цієї ракети обумовлює те, що вона йде в мертвій зоні радару. І радар її просто не бачить. Коли вона попадає на екрани радарів, тоді ми намагаємося її збити.
І іноді, якщо ви звернули увагу, іноді ці ракети збивають наша винищувальна авіація. Це коли є час, коли ракета йде дуже довго в повітрі, то тоді піднімають і її, побачив радар на хоч на якоїсь ділянки, ми можемо визначити її траєкторію. Крилата ракета «Калібр» летить на висоті всього 100-150 метрів із дальністю польоту в 2600 кілометрів. Їх не раз очевидці фіксували на відео. Істребітель летить. Ракети летять. Якщо говорити про протиповітряну оборону України, а саме як закрити міста і великі військові бази, назвемо це умовний купол, то у нас три основних комплекси. Бук-М1 із дальністю в 32 кілометри здатен збивати повітряні цілі на висоті 18 кілометрів. С-125 – дальність 40 кілометрів, висота 25 кілометрів. Та найновіший С-300 – дальність 75, висота 27. Слава Богу, ми спромоглися ще до початку війни позаміняти майже всі комплекси, там включаючи С-200 і більшість комплексів С-125, позаміняти на комплекси С-300. Це найбільш сучасні, найбільш боєздатні, в порівнянні з тими, що я перелічив. Оце дало нам змогу там більш-менш відбуватися у повітрі. І то, поки ми не підсилили наше ППО за рахунок надання нам, передачі нам від наших партнерів додаткових комплексів, ми не змогли витіснити з нашого неба російську винищувально-бомбардувальну авіацію. Також комплекси С-300 нам передавала Словаччина. До речі, в Україні був і залишається найбільший запас С-300 в Європі. Але ці системи, перш за все, призначені знищувати ворожу авіацію. Пам'ятаєте швидкість польоту надзвукової ракети Х-22 у майже 5 тисяч кілометрів на годину і сучасного винищувача Су-35 із максимальною швидкістю в 2700? Знову ж таки, у нас же ж ППО. Протиповітряна оборона, а не протиракетна оборона. Це в цьому головна проблема. Вона не призначена для боротьби з ракетами. Вона може їх збивати, але коли їх бачить і коли є час на реагування. Регулярно в українському суспільстві підіймається тема, чому російські крилаті ракети не збивають наші тунгуски. Мова заходить навіть про ПЗРК «Стінгер», яких нам давали тисячі, і він теж збиває повітряні цілі. Але це озброєння не працює в системі протиповітряної оборони. Вони прикривають війська на місцях. Справа в тому, що «Стінгер», знову ж таки, це взагалі переносний комплекс. Він не може бути в системі. Його дуже важко. Це треба сповіщати розрахунок або бійця, якому наданий цей «Стінгер». І він повинен пильнувати, просто своїм зором пильнувати за повітрям, якщо побачить ракету, якщо вона буде в зоні ураження «Стінгеру», а вона всього-навсього 5 кілометрів, то тоді, є можливість. Що і це випадковість. Вже минула третя зустріч коаліції з 50 країн у Рамштайні. Шольц, Макрон та Драгі вже навіть приїхали до Києва. Україна справді подає запити у потребі протиракетних комплексів. Поки що збиваємо те, що можемо. І ми знову і знову повторюємо нашим партнерам, що Україні потрібна сучасна протиракетна зброя. У нашої держави її поки немає на достатньому рівні, але саме у нашій державі і саме зараз найбільше в Європі потреба саме у такій зброї. Затягування з її наданням не може мати виправдань. В наступному випуску поговоримо про систему «Купол». Чи справді вона зможе закрити небо над Україною? Є нюанси. Та які системи протиракетної оборони будуть більш ефективними? В цей час наші сили ППО цілодобово дивляться в радари і справді збивають частину ракет. Тому не ігноруйте сигнали тривоги і йдіть до укриття.